Диво у долоньках. Ніна Вернигора. Марічка і Тетянка – рідні сестри. Тільки Марічка старша до школи ходить, аж у другий клас. Тому й повчає шестирічну Тетянку, як чемно поводитися. Тетянка часом дослухається до порад, а часом ні. Якось пішли вони до озера. Тетянка взяла довжелезну палицю та й заходилася по воді плескати. Цікаво їй спостерігати, як на всі боки розлітається рязка та колами розходяться хвильки. «Тетянко, ти велику шкоду робиш», – зауважила Марічка. «Не вигадуй, яка може бути шкода з того, що вода гойдається? Ти нищиш рязку, а там живуть різні водяні істоти». «Де вони, ці твої істоти?» – недовірливо спитала Тетянка. Відкинула палицю, присіла і зачерпнула пригорщею скаламучену воду. Вода поволі скапувала між долоньками, і Тетянка раптом побачила малесенького равлика, що вчепився до корінчика рясочки. І якогось черв'ячка він тривожно звивався, відчуваючи, що лишається без води, і кілька ікриночок на зеленому клубочку моху. «Бачиш, Тетянко, – дорікнула Марічка, – у твоїх долоньках справжнє диво, жива природа, і зараз через твою необачність вона може загинути». Тетянка обережно присіла, опустила долоньки у воду і легенько розвела їх. Вона була добра дівчинка, і їй зовсім не хотілося руйнувати живу природу.